З нагоди професійного свята до стін Славутицької міської лікарні завітав міський голова та представники адміністрації міста. Медичний персонал приймав вітання у актовій залі. Щоправда, настрій через реформування та скорочення персоналу було дещо зіпсовано. Першим колег привітав головний лікар Олексій Ладижев. Професія медика виходить на перші місця, да, по своїй значимості. Я вас всіх поздравляю з тим, що от післязавтра буде у нас день медичного працівника. Я хочу пожелати всім, прежде всього, крепкого здоров'я. Берегіть себе. З вітальним словом виступив і міський голова. Здавалось би, свято, і ми завжди, навіть в минулому році, були в більш-менш гарному настрої на це свято. Квіти, привітання, трошки святкування. А цей рік і свято, і на душі трошки важко. Ну, чомусь мені здається, що ми гірші часи переживали. У мене є таке відчуття, що ми переживали часи гірші. Сьогодні більше хайпу і більше в інформаційному просторі накалу. Те, що медицини більше немає, в нас залишається ФАП. Це абсолютно не відповідає дійсності. Давайте відверто. Давайте відверто. Ми бачимо перспективу і знаємо, що ми хочемо. І навіть знаємо, як це зробити. Як би важко нам не було, потягнути оцю всю махіну дуже непросто. Зберігати все, що не збережено державою, дуже непросто. Але в нас найголовніше є колектив, є люди, які готові це робити. Є шалене бажання це робити. Важко через те, що ми не можемо прогнозувати свої дії, координуючи їх з державним баченням. А куди ця реформа йде? Я кажу, не ковід вб'є країну. Країну вб'є другий етап реформи, якщо його не зупинять. Я переконаний, що все буде добре. Що ми переможемо і вистоїмо, і витримаємо всі випадки. А вам я хочу всім побажати, навіть не здоров'я не знову. Воно повинно бути в апріорі у лікаря. Ну як це лікар без здоров'я? Я вам хочу побажати міцного імунітету від усіляких негаразд. З оптимізмом та вірою в майбутнє лікарів та медичних сестер відзначили грамотами. Заступник міського голови Олександр Линкевич зазначив, що найближчим часом буде створена комісію, яка допоможе знайти нові робочі місця для скорочених. Крім того, у цей день адміністрація міста привітала працівників екстреної служби, які також на сторожі здоров'я містян. Директор Тетяна Казаріна в свою чергу подякувала за постійну підтримку з боку міської влади. Хочу виразити слова благодарності всім присутствующим здесь и не присутствующим в лице нашей администрации города за то, что вы нас не забываете, за то, что мы всегда можем на вас положиться и за то, что вы всегда готовы протянуть руку помощи. Я говорю о том, что не так давно, да, мы все время получаем от вас какие-то гуманитарные помощи периодически, все, что нам необходимо, по списку, который мы передали, мы получили почти все, то, что нам даже не дал наш центр, вот, поэтому... Ну, так оно и есть, так оно и есть, потому что вы же знаете, что в центре распределяется, как говорится, кто поближе, а мы дальше всех, и нам достаются остатки, которых нам, к сожалению, не хватает. И на сегодняшний день не самое легкое время, не самое легкое время. Мы живем, и учитывая этот коронавирус, и учитывая эту реформу в медицине, которая коснулась, к сожалению, не только больницы, но и все службы медицинские, все медицинские службы. Вот. Ну что, мы стараемся и будем стараться на благо и здоровье наших всех славутчан. Лікарі супроводжують нас весь період життя. Наразі для медиків нелегкий період, та ми віримо в краще.
і бажаємо їм вистояти за будь-яких умов. Наше життя безпосередньо залежить від того, як працює медицина в тій чи іншій країні, в тому чи іншому суспільству. Вони найголовніші в нашому житті. Безперечно, це так. Безперечно, це так. Сьогодні я їх вітав і бачив цей сум в очах через реорганізацію, через пандемію. Навіть через пандемію ми не змогли зробити нормальне привітання, а завжди дуже багато охочих колективів привітати медичних працівників, особливо коли вони лікувались в лікарні, їм завжди є що згадати. І я жодного разу не чув, щоб це були якісь претензії до колективу, до працівників. Це завжди лише подяки, лише найкращі враження. Я їм побажав найголовнішого – міцного, класного імунітету від усього, від цих реформ, від тих великих фахівців народної медицини, які розповідають, як треба робити краще. Ну і в здоров'ї імунітету, щоб ковід не чіпав медиків, бо вони на передовій, а вони найбільше ризиковано працюють серед нас всіх. Переконаний, що це завершиться. Обов'язково подолаємо пандемію, обов'язково завершиться ковід, будуть вакцини чи інші методи боротьби, суспільство заспокоїться, пройдемо всі реформи і вийдемо на якісну, класну медицину в Славутичі і покажемо всій Україні, як це треба робити. Тому всім здоров'ячка, настрою і свято є свято. З Днем медичного працівника. Рухаємось далі. Дякую вам.